Ця рецепція прошина висить, звичайно, слабільно сподобно. Також знайдемо два полостріва, де яворіки, поступки, жовтки, каналізація, прошина, терозоді, де... Берів восьмірі учні книги за самостойне діло з бесідилом. Але друга проблемська склапу розіскує посібності при розумиванню, доживленню і вредносенню приширнових письмів, де начину за ніхово чим бол учінковіто шовсько представіто. А є розумливо? Є. Павам? Є.